Вітаю, друзі! Є нагода поспілкуватися. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїм суб'єктивним баченням з приводу двох справ. Одна з них офіційна, скажімо так, державна. Друга, вона стосовно внутрішньої справи Української національної армії. Так, зараз я перевірю, що у нас тут в Києві. Прекрасний час, 3:24 у вас. Добре. Отже, пару хвилин, поки люди знайдуться. Бо якось вночі я бачу, виходить трошки краще. Отже, зараз відбувається якби резонансна справа, справа розслідування вбивства Павла Шеремета, журналіста з Білорусі. І до мене звертається багато людей з проханням якось відреагувати. Люди починають відчувати, що щось не так, що щось там незрозуміло, людям незрозуміло, як дитячий лікар може бути вбивцею, наприклад, да? Або як там музикант може бути вбивцею. Багато питань, і я хотів би сьогодні в цьому етері з вами поговорити на цю тему, а потім перейти до навіть більш цікавої теми для прихильників руху. Це тема того, що сталося з Юрієм Заболотнім і що організація з цього приводу повинна робити. Ще раз повторюю, все, що я кажу, є моєю суб'єктивною думкою, є моїми висновками на обґрунтування мого житєвського досвіду, моїх моральних та етичних стандартів, які, звісно, можуть відрізнятися від інших людей. Отже, почнемо з Шеремета. На що треба одразу звертати увагу? Я не буду вдаватися в деталі справи. Я впевнений в тому, що ті, хто цікавився справою, і хто зараз цікавиться справою, ви вже перечитали все, передивилися всі ютюби, переглянули всі соціальні мережі. В мене на це нема стільки часу, скільки може є у вас, і тому в цьому ви є більш експертами, ніж я. Тобто в тому, скільки різної правдивої і неправдивої інформації зараз якби на вашу голову зійшло, да, з цього приводу. Тому в мене є можливість незаангажованим оком сказати вам просто своє відношення до всього цього. Перше, на що б я звертав увагу, це коли починає використовуватися телебачення, коли починає використовуватися засоби масової інформації, соціальні мережі і все таке, людьми у влади. Коли люди у владі починають це використовувати, цим самим вони хочуть вплинути на вашу свідомість. В якому сенсі? Можна сказати, звітності. Но ці люди не люблять звітуватися. Якщо хтось мені скаже, що пан Аваков так переймається народом України, своєю державною посадою, що він хоче звітуватися і він звітується по всім справам, наприклад, починаючи з загибелі, я буду дуже коректно казати, не буду казати вбивства, я буду казати загибелі Сашка Музичка. Сашка Білого, ви звіт Авакова чули, бачили, ви його спостерігали по всім каналам телебачення, може, чи в соціальних мережах? Ні, ви його не спостерігали. Логічна, розумна людина одразу повинна зробити висновок, що ці люди застосовують телебачення, всі ці прес-конференції так звані, тоді, коли їм це треба. Тоді, коли їм треба щось, якась підтримка суспільної думки.
Одним з ганебних прикладів використання телебачення я вважаю справу батальйону «Торнадо». Коли батальйон «Торнадо» треба було запакувати і сховати подалі, і на їх прикладі продемонструвати іншим українцям, що буде з вами, коли ви почнете відкривати рота і розказувати про корупцію під час війни, і конкретно в зоні бойових дій, і конкретно торгівлю, бо інакше це не називається, це торгівля на крові, це торгівля життями простих українських солдат, які або за власною волею, або за призовом військомата потрапили туди і повинні боронити свої території. В цей час люди, які розказують їм, як треба бути героями, в цей час з ворогом мають домовленості достатні, щоб перепиняти вогонь, коли потяг з вугіллям, сталлю, а в ту сторону з деревиною для побудування бліндажів, щоб в цей момент вогонь по двох сторонах припиняли. Це настільки кооперація була в той час досягнута. І «Торнадо» про це заявили. Дозвольте мені надати вам один з прикладів псевдологіки, який вчать тут в коледжах, в системі вищої освіти. Один з прикладів псевдологіки є, коли людина, яка є хронічний курець, да, яка курить 5 пачок цигарок на день, робить зауваження іншій, наприклад, більш молодій людині, да, юнаку, і каже, ти палиш, ти куриш, не треба, це погано для твого здоров'я. Не роби цього. І цей юнак каже, слухайте, хто каже, подивіться на нього, він по 5 пачок цигарок випалює за день. Псевдологіка в тому, що немає значення, скільки випалює людина, яка зробила це зауваження, бо від цього зауваження не стає необ'єктивним, неправдивим або недостатньо вагомим. Зауваження стенс, воно все одно залишається, палити погано для вашого здоров'я. Хто б вам не робив це зауваження? Людина, яка взагалі не палить і веде там буддійський образ життя, да? Або людина, яка вже там при смерті від раку, від паління. Не має значення. Це зауваження все одно має однаковий сенс. Ось в чому псевдологіка. Тому люди, які кажуть, торнадо те, вони бандити, вони когось грабували. Да? Давайте ми припустимо, що вони когось грабували, когось гвалтували, когось там все це порномуві, яке на шоу Савіка Шустера робив Матіос, нехай вони все це робили. Нехай, давайте. Від цього їх заяви про те, що відбувається контрабанда, відбувається торгівля на крові, відбувається за спиною української нації, перед очами українських солдат, ганебні дії матеріально обґрунтовані від людей, які мають державну владу. Від цього це щось змінює чи ні? Це нічого не змінює. Оце люди не можуть розборонити і розділити, і розвести це за межі. Люди не здатні. А якщо ти там якийсь насильник, Заніщенка, пам'ятаєте, за допомогою фотошопа робили взагалі цього гея. До речі, згідно тих самих правил логіки, немає значення, чи заяву про порушення закону зробив гей або не гей. Від цього це порушення не стає якимсь більш слабким або більш сильним. Ви розумієте, да? Що я намагаюся сказати? От. Тепер з приводу, давайте повернемося до справи Шеремета. Мене дивує багатьох моїх знайомих, багатьох українців, яких я поважаю, яких я не знаю, мільйона цих людей, мене дивує наступне. Чомусь ви не вмієте обозначити джерело, повісити на це джерело так,
бірочку. Багато з вас було в армії, наприклад, да? Може не жінки, але чоловіки були. Пам'ятаєте, вас там вчили якісь бірочки вішати на щось, да? До речі, в сучасних корпораціях, на підприємствах, за правилами техніки безпеки, за якою, наприклад, в Америці слідкує спеціальна державна якби департамент, наприклад, якщо працюють на вантажівці, її не можна заводити, рухати з місця, спеціально на дзеркало вішують бірочку, іноді навіть такий спеціальний замок. Ну, щоб ніхто випадково, хтось там буде мріяти про щось і заведе, і за цього людина може загинути, да, яка там під, знаходиться десь під низом, щось там крутить, да, щось робить. Бірочки. Я не розумію, чому на Авакова і все, що він каже, люди за всі ці роки ще не повісили бірочки. Аваков казав, мусора не люди. Ви пам'ятаєте це все, да? А потім мусора вже стали людьми. Аваков продемонстрував стільки ганебних дій, дій, які не... Ну, вони ніяк... Я не обговорюю як людину, я обговорюю як державного діяча, ви повинні це зрозуміти. Як людини я дуже мало знаю, практично не знаю. Як державного діяча я знаю дуже добре. І той набор етичних стандартів, який він демонструє, він ну, не може бути пов'язаний з стандартами сучасного державного діяча. Не може бути. Аваков не є аполітичною людиною. Цим він порушує свій статус державного діяча. Аваков є фальсифікатором. Аваков може збрехати. Аваков може сказати одне, а на дії зробити абсолютно протилежне. Аваков є людиною, яка є одним з гарантів генерації, генерування, тобто створення нових злочинів в лавах Міністерства внутрішніх справ. Тому я не можу зрозуміти, яку силу мають заяви людини, на якій давним-давно висить червона бірочка, що це є людина-брехло, що це людина є фальсифікатор, що ця людина є вбивця, що ця людина покриває вбивць. Всі ці, згадайте, всі ці резонансні справи, коли поліція стріляє в державну охорону і навпаки, коли діти, підлітки сідають з пивом БМВ, і чим це закінчується, да? І ці показові з'явлення на суді підтримати поліцейського, якого був ну, в Америці, жодний шериф, жодний начальник поліції не підтримав, тому що ну, він вбив дитину, ні за що. Тому перше, що я не можу зрозуміти, яким чином ви взагалі серйозно щось там сприймаєте. Особа Зеленського маячить поруч і... Ну, це не має ніякого значення, бо Зеленський, коли він стоїть поруч з Аваковим, коли Аваков робить будь-які заяви, яким нема credibility, кредиту нема, поваги, довіри, вагомості заявам людини, яка credibility втратила, то не має значення, хто там буде стояти. Ну, поставте Байдена. Ну, може, не самий класний випадок, да, бо його синок 67 тисяч доларів в місяць отримував, працюючи начебто в компанії Бурізма, експертом по тим справам, в яких він абсолютно не має ніякого досвіду. Ну, всім українцям зрозуміло, що це було. Ну, поставте, я не знаю, там когось поруч, якогось діяча. Від цього, кого б ви там не поставили, поставте золоту статую Будди. Нехай мене лісник вибачить за такі порівняння. Від цього... Кредибільність заяв Авакова не зміниться. Його заяви не варті ломаної копійки. Вони нічого не варті. Бо ця людина продемонструвала свою цинічну злочинність. Крапка. Все. Ця людина повинна бути з червоною біркою. І українці поки що повинні... просто засмучуватися з приводу того, що в них нема фактично ніяких важелів цю людину прибрати геть з очей. Важель, який українці, 75% українців, я був серед них, хоча я не голосував, але я віддавав свій ендорсмент пану Зеленському,
важіль, який ми могли застосувати для того, щоб прибрати цю мразоту з наших очей, це обрати людину, яка прибере. І ми її обрали, і ця людина не прибрала. А що там ця людина обіцяла? В грудні? Ну, зараз грудень ще не закінчився, ну, подивимося. І от в грудні пана Авакова повинні прибирати, і пан Аваков рапортує про розкриття резонансного злочину, який до цього чогось ніяк не могли розкрити. Я б щось зрозумів, якби пан Аваков вступив в свою посаду разом, коли Зеленського команда прийшла до влади. Тоді б я зрозумів, прийшла людина, осушила болота, навела порядок, затягнула гайки, змусила їх працювати, а не займатися круговою порукою і прикриттям злочинів. І ось перші результати є. Да? Рішення приймати буде суд, але є вже якісь перші результати. Правильно? Но зачекайте, а 3 роки чи скільки до цього не могли розкрити злочин, це не при пані Авакові відбувалося? При пані Авакові? Я вам розкажу ще один епізод, який я знаю чітко від американських своїх друзів, які є співпрацівниками правоохоронних органів Сполучених Штатів Америки. Вони мені розказували про те, як коли перед тим, як команда ФБР прибула на місце злочину, там взяли і тупо все помили. Бо там, коли тушили цю машину, да, був порошок, була піна якась, да, і взяли все, помили. При цьому crime scene, тобто сцена злочину, контролювалася повністю правоохоронними органами України. Баба Ганя з цього місць господарства не могла приїхати на тракторі «Беларусь» і змити з бронзбойту цю площу. Вся ця сцена контролювалася ким? Паном Аваковим та очільниками СБУ України. І перед тим, як спеціалісти Сполучених Штатів Америки дуже оперативно, дуже швидко, якщо я не помиляюсь, Прибалтики, з Вільнюсу, прибули на місце злочину, там брати якісь, знаєте, ви розумієте, вибух, там дуже багато роботи для спеціалістів, щоб набрати samples, тобто зразки матеріалу, вибухового, людського, хтось там плюнув, з когось там волосся впало, розумієте, ДНК, всі ці діла. Все це було змито, і люди прийшли, подивилися і поїхали назад. Це було не при пану Авакові, це було при пану Авакові. Тому, чи повинен я навіть пояснювати, що коли пану Авакову не треба, щоб злочин був розкритий, то цього злочину розкрито не буде. А коли пану Авакову треба, щоб він був розкритий, то він якось буде розкриватися. А от як він буде розкриватися? Скажіть, як розкриваються злочини у брехунів та фальсифікаторів? Вже доказано. Можна фальсифікувати розкриття злочину. От і все. Тому в мене нема зараз якоїсь конкретної інформації, чи ці люди підозрюємо і справді вони є злочинцями. Мені не треба рішення суду, мені треба моє, якби, підозри beyond the reasonable doubt, як в американському суді. У мене нема такого. Но що б мені не пропонував пан Аваков, через будь-які засоби масової інформації, для мене це нуль. Тому що це брехун, крадун, вбивця і фальсифікатор. І вибачте мене, я не настільки себе не поважаю, щоб про це забувати, бо мені подали щось цікавеньке. Можна поколупатися, можна зараз там попорпатися, пообсуждати, да, пообговорювати, да, і провести приємно свій час. Ні, я себе поважаю. Тому будь-яка інформація від брехуна і фальсифікатора, вбивці і злодія для мене є корисною лише у справі проти цього злодія. В якійсь майбутній, я сподіваюся, в якому справедливому суді. Більш мене ця інформація ніяк не цікавить. І тому я не те, що шокований, я здивований кількістю людей, яка веде свої
аналітичні дії обговорює, да, це одне одному ми посилаємо там посилання, да, якісь там слова, час від на це витрачаємо, обґрунтовуючись на тому, що сказав нуль без палочки. Просто нуль. Пан Аваков є нульом. А Зеленський, те, що він там може поруч стояв, чи своїм авторитетом, чи своїм обличчям, він хотів там щось підтвердити, ну, пан Зеленський не є слідчим, не є співпрацівником правоохоронних органів, тому його там присутність чи неприсутність, може він хотів підкреслити, як це важливо, чи ще щось, чи може просто колишній КВНщик по-радянськи вирішив продемонструвати те, до чого він звик, радянську показуху. Розумієте? Тобто в мене такі думки з цього приводу. Повторюю, там нема що обговорювати і нема на що спиратися. І серйозно обговорювати, чи може дитячий лікар бути вбивцею, чи не може. Будь-хто може вбивцею. Но при цьому треба дивитися, звідки йде інформація. Якщо інформація йде від фальсифікаторів, брехунів, від тих, хто тримає торнадо багато років за ґратами, від тих, хто пресував патріотів, які протестували проти свавілля, яким чином можете ви серйозно взагалі навіть приймати цю інформацію до уваги? За процесом треба слідкувати, я впевнений, бо людей можуть покарати за відсутністю вини, сфальсифікувавши справу, що НКВС, КДБ, СБУ, МВС України робила роками, мають величезний в цьому досвід, очорнити чесну людину і обілити нечесну, це вони, от в цьому в них не відмовиш, це професіонали. Добре. Тобто про Шеремету, я сподіваюся, я відповів. Друзі, нема там що аналізувати, бо інформація йде від брехунів. Добре, тепер давайте перейдемо до справ наших більш ближчих, якби до серця. Справа Юрія Заболотнього. Я маю на увазі не справу Юрія Заболотнього в українських судах. Я маю на увазі те, що згідно положень організації, згідно статуту, буде відбуватися суд честі. Буде відбуватися суд честі, бо, по-перше, Юрій Заболотній займав досить високу посаду в організації. Юрій Заболотній мав величезний вплив на людей, на їх дії, на їх життя. Юрій Заболотній міг якби відкривати людей для ризику своїми наказами, своїми діями. І те, що сталося з Юрієм Заболотнім, я бачу конкретні докази, які сфальсифікувати фактично неможливо. Вони в реєстрі знаходяться. І конкретний документ українського суду, де написано, що людина пішла на співпрацю і визнала як факт те, що взагалі ніколи навіть не відбувалося. Наприклад, якісь зустрічі у лютому 18-го року, якесь виношення так званого злочинного плану по поваленню влади, тобто якесь зібрання таємне, оця таємна вечеря між мною, наприклад, і Юрієм Заболотнім, її ніколи не було. Бо саме так ці НКВСники, ці люди Совка пояснюють скликання першого національного українського конгресу. Вони в них і навіть зараз ніяк в голові не може вкластися, що люди здатні просто на самоорганізацію. Обов'язково. Пам'ятаєте, як за словами Руслана Кошулинського, до котрого підійшов один з легіонерів і спитав, яке ваше відношення до конгресу? І Кошулинський свободи сказав, ну ви ж розумієте, що конгреси просто так не скликаються. Тобто повинен бути ляльковод. І от у цих НКВСників, мусорів, вони не можуть зрозуміти, як люди просто могли зібратися, не маючи ляльковода. Значить, були ляльководи, значить, як було? Значить, за їхню версію, Ташбаєв і Заболотній десь зібралися, десь домовилися і склали план повалення конституційного устрою України, да, штурму державних будинків, так, це так будемо захоплювати, це так будемо захоплювати. І вже в ракурсі цього злочинного плану
вже Ташбаєв ініціював, організував і скликав перший національний український конгрес. Проблема в тому, що, по-перше, цього ніколи не було. Але саме головне проблема в тому, що Юрій Заболотній підписав бумаги, де він погоджується на це, і вже він виступає свідком звинувачення проти мене особисто та проти організації. Ось в чому проблема. І це, якщо це не називається зрадою, і це зробила людина, яка склала текст обітниці, і з цим текстом можна ознайомитися, він був автор, ніхто не редагував, нікому він не направляв текст цей на якесь там затвердження, я людині надав там повну свободу дій, і в цьому сенсі, і він в обітниці цій, він зобов'язав людей навколо себе, легіонерів, і разом з ними, я так розумію, він казав слова цієї обітниці, ніколи, не під яким там причинами, не співпрацювати насамперед з правоохоронними органами України, які себе там скомпрометрували, да, які там є поганими і злочинними. Ніколи, не під яким соусом, ніяк. Ця людина була текстом цих слів. Ніхто йому не пропонував таке взагалі робити. Можна обітницю робити, ну, присягу української нації, українському народу. Не обов'язково там вносити такі деталі. Ну, там чітко він вніс такі деталі. Люди цю обітницю урочисто прийняли. І людина автор цієї обітниці, людина організатор взагалі прийняття цю обітницю сам і порушив. Самим цинічним чином. Ну, це те, що я бачу. От. І згідно нашої організації, самоорганізації, буде відбуватися суд честі. Тому що зараз дивляться цей етер, і ті командири легіонів, які зараз виконують ці обов'язки, і я бачив Якова Осташа, Довбуш у нас був. Це люди, які були колишніми командирами легіонів. Люди, хто входив за власним бажанням іноді. І іноді навіть Юрій Заболотін чи Оді були причиною цього. Ну, я не міг вирішити всі ці конфлікти. У мене нема чарівної палочки, якою я можу махнути, і всі стануть друзями, і взаємоповага, і взаєморозуміння одразу в одну секунду стане. Це природа людей, це абсолютно нормально. От. Яков Осташ, на мою думку, людина зробила порушення, яке могло скомпрометувати організацію, і він просто повинен був сам подати відставку, він не подав, і ми його попросили, але це все одно, там не було достатньо якихось таких умов, якихось серйозно такого, щоб скликати суд честі. Те, що зробив Юрій Заболотній, буде відбуватися суд честі. Яким чином це буде відбуватися? Суд буде відбуватися в закритому режимі. Тобто він буде проходити в середині Української національної армії як організації. Будуть визначені легіонерами з усіх легіонів і судді, і звинувачувач, може буде звинувачувач з помічником. Юрію Заболотньому пропонується, можна сказати, я, може, забігаю трошки вперед потяга, і пропоную це до того, як склад суддійський по цій справі офіційно це йому запропонує. Но Юрію Заболотньому, я думаю, буде запропоновано обрати захисника. Захисника не з ліги адвокатів, там, чи ще там, привезти якогось товариша, чи ще що. Захисника Юрію треба обирати з діючих легіонерів. З людини, яка була поруч з ним, можливо, розуміла його дії, має по сьогодні до нього відданість, симпатію, з цим нема проблем. Но ця людина повинна бути членом організації. Юрію, я думаю, буде запропоновано прийняти участь в цьому процесі. Також він може відмовитися від захисника і захищати себе сам. Якщо Юрій взагалі відмовиться навіть з'являтися, значить захисника буде призначено, і суд буде відбуватися заочно. Але відбуватися він буде. І на цьому крапку треба поставити. І це працює по відношенню до будь-кого.
Ташбаєв обісреться, значить Ташбаєва будуть судити. Бо ті, хто казав, що я створив якусь секту, ті, хто казав, що я є якимсь фюрером чи ще щось, я зараз можу лише людей консультувати. Процес відбувається, до речі, достатньо автономно, незалежно від мене. У мене там іноді є час щось там почути, щось там дізнатися, що відбувається. До мене вже звернувся, скажімо так, наш обвинувачувач, тобто наш прокурор з організації, запропонувавши мені вже почати давати якісь свідоцькі, якби, інформацію, що знаю я. Зараз іде активний збір інформації. І користуючись цією нагодою і тим, що мене може побачити або почути багато людей, я прошу усіх, хто має конкретні факти, будь ласка, не чутки, ні ще щось, конкретні факти позитивної або підозрілої негативної діяльності Юрія Заболотнього, як тоді, коли він став легіонером, так тоді, коли він ще не був легіонером, будь ласка, пишіть, звертайтеся. Ви можете писати будь-куди, ви можете писати в службу людських ресурсів, ви можете писати в інформаційну службу Української національної армії, і ваші пропозиції по наданню інформації будуть переслані групі, яка займається збором інформації зараз по цій людині. Тому що там дуже багато не те, що підозріло, а як це спрацювало на користь, наприклад, репресивних органів. Я не можу їх назвати правоохоронними, я можу назвати їх репресивних органів України. З'являється, тобто наприкінці 18-го року Ташбаєв заявляє, що за життя та здоров'я Бубенчика панові очільники СБУ відповідають своїм життям та здоров'ям особистим. І наприкінці 18-го року порушується якась справа, але вона нікуди не йде, бо нема за що зачепитися. І взагалі Ташбаєв свої обіцянки, погрози, як завгодно це можна називати, свої виступи, неадекват з Америки, він це робить в американському юридичному просторі, яким є, наприклад, Фейсбук. Бо Фейсбук є американським юридичним простором. І це є юрисдикція ФБР. Чомусь грицаки та інші до ФБР не звертаються з приводу такого терориста, прямо домашній терорист тараканів Ташбаєв, і намагаються відкрити справу, і з тою справою поки що вона мнеться, нічого не робиться. Ну, потім наша система фальсифікацій, повторюю, професіонали фальсифікацій та очорнення чесних людей та обілення нечесних, з'являється біла балаклава, з'являються заклики, щоб вийти на Михайлівську площу і штурмувати державну будівлю. Звісно, з площі, яка повністю оцеплена як співпрацівниками МВС, так і співпрацівниками СБУ, геніальний Євген Моринець щезає. І ті, хто за ним, до речі, слідкують, їм перетиняють дорогу якісь підозрілі особистості, які дуже виглядають схоже на співпрацівників МВС. І потім розпочинається справа по закликам, да, захопленню державної влади, поваленню конституційного устрою. І потім, і це написано у всіх слідчих документах, в рамках провадження кримінальної справи проти Євгена Моринця починається кримінальна справа проти Української національної армії і так званих організаторів першого національного українського конгресу, який поставив собі, за їхню версію, за мету повалити українську владу. Конституцію ми поважаємо. Будинки штурмувати на заклики Євгена Моринця ми сказали конкретно, що ми цього робити не будемо. А от прибрати з державних посад брехунів, фальсифікаторів, злодіїв, вбивць та садистів, я не думаю, що в цьому є щось, що порушує Конституцію України або
те, що ця Конституція України повинна була закласти в житті, в щоденному житті українців. Так, тому, користуючись цією нагодою, я вам пояснив, що відбувається. З Юрієм Заболотнім треба дуже сильно з'ясовувати, чи людина просто не дуже розумово розвинута і слабка духом, чи людина свідомо пішла на співпрацю або ще до того, як потрапила в лави Української національної армії, або після того. Це треба все з'ясовувати, і будь-яка інформація, будь ласка, будь-які епізоди, якими ви були конкретними свідками або маєте свідків, будь ласка, звертайтеся в інформаційну службу Української національної армії, і там вам допоможуть, якби, щоб ця інформація потрапила до рук прокурора, якого вже обрано з лав Української національної армії. Тому що у нас немає такого моменту, як в багатьох інших організаціях, що от зрадив, ну падло, ну і чорт з ним, все, пішли далі. Ми будемо рухатися далі, ми будемо боротися далі. Ні. У нас треба розставляти всі крапки. Свідків треба запрошувати. До речі, навіть Іван Бубенчик може бути дуже цікавим свідком. Дуже багато чого він бачив і дуже багато чого він знає. Приблизно таким чином. Таке в мене ставлення до цих двох процесів. По Шеремету я вам пояснив. По Заболотньому події будуть розгортатися далі. Я сподіваюся, що у Юрія знайдеться достатньо мужності. Я зараз не маніпулюю, я кажу так, як би я казав би по відношенню до самого себе. Знайдеться достатньо мужності, щоб бути присутнім на цьому процесі. Бо людина, яка за правду, людина, яка за Бога, людина, яка веде чесний та порядний образ життя, цій людині нема чого ховатися, нема чого. І, до речі, пропонується і захисника людині обрати самому, і ще не зрозуміло, чим весь цей процес може закінчитися. Може, мої підозри є необґрунтованими, може, я є неправий, може, інші люди, які звинувачують Києва в зраді, є неправими. Може, він може це доказати. В нього є така можливість, повторюю. Добре, друзі, і зараз, якщо в кого є конкретні запитання на будь-яку, якби, тему, яка вас турбує, ми спілкуємося не дуже часто, будь-хто, будь-які теми, я спробую відповісти відверто, як я зможу. Якщо я не зможу відповісти, або якщо це буде компрометувати когось, я так і скажу, що я, вибачте, я на це питання відповісти зараз не можу. От. Питання, чи підтримую я надалі Зеленського? Я підтримував Зеленського як шанс на те, що щось зміниться. Чому? Тому що всі ці лошадки, жирафи, осліки та слоненятка з каруселі цієї дитячої, яку вам крутять вже 26 років, тобто, ну, одні і ті ж, да? Ляшки, Тимошенки, Порошенки, хто там у вас ще був, всі ці Кучми, вони, якщо будуть оце ходити, оце все старе барахло, і міняти, змінювати одне одного, то, ну, точно нічого не зміниться. Там вони так настільки одне одного знають, настільки вже все договорено, що там просто, ну, смішно навіть сподіватися. Зеленський – це нове обличчя, Зеленський – це новий підхід, Зеленський – це новий generation, тобто покоління, і сподівання на те, що шанси збільшуються, на те, що щось зміниться, звісно, були більше саме Зеленським. Це не тільки моя думка, я думаю, це думка 75% тих, хто віддав свої голоси. І за кордоном політичні діячі та спостерігачі інших країн були вражені. Вражені безпрецедентною підтримкою Зеленського. Бо люди підтримали не просто людину, люди підтримали на шанс, щоб це оце от неподобство нарешті хоч в якусь сторону. Вже було там половині, пофіг, в яку сторону воно піде, аби воно помінялося, бо, ну, просто по колу і просто як приречені на оцю нудоту, да? Тихо,
і спокійно вмирати або кудись виїжджати. Чи продовжує підтримати Зеленського? Я не підтримую Зеленського в його політиці відносно правоохоронних органів. Я бачу перед собою хлопчика-кавенщика, я бачу перед собою, ну нехай не колишнього комсомольця, но такого дуже добропорядочного єврейського мальчика з інтелігентної сім'ї, розумієте, як це називається, який вважає, що краще мати хоч якусь поліцію, да, або міліцію, будемо так називати речі своїми іменами, аніж ніяко. Людина явно боїться піти туди і щось там зрушити або порушити. Може, я не, ви знаєте, я не є прихильник якихось великих там конспіративних планів масонського глобального заколоту. Може, це є частина довгострокової програми, тому що болото там таке, що просто капець, що ця людина може, хоче спочатку розібратися з СБУ, а потім з набагато більшими повноваженнями СБУ, працівників СБУ, ніж працівників МВС, потім розібратися з МВС. І може за того ця людина заграє, я називаю речі своїми іменами, саме заграє з Аваковим, з керівництвом МВС, присипає їх якось, я не знаю, робить їх, щоб вони нічого не боялися, нічого не стрималися, щоб вони думали, що все нормально, що вони Бога за бороду схопили. Може. А тим часом ця людина розбудовує ДБР, розбудовує СБУ. Якщо це так, то тоді зрозуміло, що ми робимо якісь передчасні висновки. Но якщо вона робить так, то це все одно циніста брехня. Тоді він бреше тому ж самому Авакову. І нехай Аваков буде людиною, яка, на мою думку, не достойна будь-якої поваги, но брехати тому ж Авакову – це є все одно брехня. Ці всі маневри, ці всі так звані многоходовочки, вони закінчуються тим, що ця гідра, ця змія, яку ти вибудовуєш, потім повертається і кусає тебе за твою власну сраку. Це моя думка. Коли ти прийшов до влади, і коли саме початок, і в тебе безпрецедентна підтримка населення, треба руйнувати. Не боятися руйнувати, не боятися знести цей старий сарай, не боятися знести цю стару хату. Так, у нас Конгрес зараз буде голосувати за правила, яким чином будуть проводити імпічмент Трампу. Ще одна фальсифікація величезна, ну... Ладно, нехай демократи побавляться, Сенат поставить на цьому крапку, і ми повернемося до нормального режиму роботи. От. Так що сказати, що я підтримую Зеленського, я підтримував шанс, я підтримував нову людину. Кроки Зеленського, багато кроків Зеленського в мене мають однозначну оцінку. Його загравання з Аваковим. Факти того, що на каналі 1 плюс 1 Авакова теж фактично ніколи не критикували. Якась незрозуміла концентрація влади державної у якогось посадовця, який всього-навсього міністр внутрішніх справ. Ну, це мені нагадує царську Росію. Я зараз, коли за Кремом, слухаю мемуари головного терориста революційного Савінкова, якого злочином заманили, да, і більшовики його били і закатували. Але він встиг написати мемуари. І так, вони бомбили карети, там, міністра внутрішніх справ, Плеве, який їхав до царя з докладом щотижневим. Отака влада, оце царська Росія, оце деспотичні держави мають міністра внутрішніх справ. В Сполучених Штатах немає головного поліцейського, немає ніякого міністра внутрішніх справ. Бо поліція – це наглядання за виконанням законів, і багато цих законів є місцевими. Бо в цій області, да, чи в тому штаті так треба, а в тому вже трошки по-іншому. Ну, тоталітарні держави повинні мати міністра внутрішніх справ. Тоталітарні держави повинні, замість того, щоб мати
4 різні спецслужби, які займаються окремо розвідкою, окремо контррозвідкою, окремо злочинами кримінальними на території держави, вони повинні мати єдину централізовану службу безпеки України. Чому? Тому що коли очільник такої служби в тебе в кишені, можна get away with the murder. Можна буквально, літерально, кажуть американці, когось вбити і тобі за це нічого не буде. Добре, друзі, що у нас з питаннями? Давайте далі. Як вступити в організацію? Пан Андрій Кобрін, я бачу вас вже, не знаю, багато років. Є служба людських ресурсів, є сторінка, інформаційна служба Генштабу Української національної армії. Будь ласка, напишіть, вам дадуть. Служба людських ресурсів працює, зараз є єдина анкета для вступу в організацію. Знайдіть, будь ласка, служба людських ресурсів, вона можна пошукати, ми всі вміємо пальчиками по клавіатурі бігати, да? Пошукайте, знайдіть і напишіть, вам відповідять, вам, якщо ви не туди потрапили, вас перешлють на правильну сторінку, нададуть вам посилання, там вам буде обов'язково якийсь лінк на анкету, її треба заповнити. Що думаєш про вчорашні події під Верховну Раду? Нічого не думаю, бо я про них мало що знаю. Я тільки знаю, що хтось там постраждав, і поліція, і протестувальники. Але я навіть не знаю, з якого приводу це було. Вибачте. Останні 2 доби я був зайнятий тим, що я віз вантаж, який дуже-дуже високий. Потребує не просто спеціальних пермітів, потребує спеціального... уваги, щоб не заїхати не під яким міст, не зруйнувати вантаж, не зруйнувати міст, не порвати ніякі провода. Їду з ескортом, мене ескортують, тут купа всього, за всім треба слідкувати, дуже височена відповідальність. І при цьому на гірському перевалі в Каліфорнії ще потрапив в такий страшенний вітер, який частину цього захисту цього вантажу просто це ДСП. 2 листи просто вітром відірвало, зірвало і кудись унесло. Я зараз їду, і в мене збоку така дирка. Ну, я все, якби, дав інформацію і брокерам, і шиперам, і всім, хто, якби, відповідальний за цей вантаж. І вони мені сказали продовжувати, довозити, вже недалеко залишилося. О, так що слідкувати ще за чимсь в мене просто, ну, не вистачає розумових здібностей, може. Може, мені треба вести такий вантаж, дивитися, щоб під міст не заїхати, вчасно зупинитися і уїхати. І при цьому ще дивитися, що там відбувається. На жаль, я не можу цього робити, так що в мене нема відповіді, пане Микола, на ваше запитання. Сім разів перевір, перш ніж засумніватися в людині. Перевіряти треба, обов'язково. Не треба одразу кидатися на будь-яку сенсацію, яка нам просто сподобалась, да, і все, вже людина там рука Москви, пам'ятаєте, любили ці маніпулювати, рука Кремля там і все таке інше. Треба перевіряти, треба людину обов'язково вислухати. Обов'язково будь-яке звинувачення, будь-яке, не знаю, злочин там страшний або підозра, треба слухати не тільки тих, хто звинувачує, треба також вислухати тих, хто захищає, і треба вислухати саму людину. У Юрія Заболотнього є такий шанс зараз. Ніхто там на нього зараз не плюється, нічого там штурханів спиною ніяких не робить. Йому пропонується з'явитися на суді честі і захищати свою честь. Бо якщо ти чесна людина, ти маєш честь, правильно? Якщо ти людина безчесна, то там і нема що захищати. Пане Рустам, прошу більш конкретніше розказати про обов'язки ад'ютанта. Я не розумію, якого ад'ютанта ви маєте на увазі. Ад'ютанта кого? Пані Клавдія пише, я пам'ятаю зовсім інші ваші етери відносно З. Я думаю, що, пані Клавдія, у вас просто трошки біполярне мислення, і у вас нема цього широкого спектру, розумієте? Просто або біле, або чорне. Да? Або полубог, живий полубог, або покидьок зрадник рука Москви. Ні. Насправді все набагато складніше, і відносно Зеленського, я казав тоді, я повторюю зараз, це був шанс.
І це залишається, до речі, шанс. Я не кажу, що все, що робить Зеленський, є абсолютно великим негативом. І по сьогодні я вважаю, свою думку не змінив, що з того вибору, який був у українського народу, український народ зробив саме мудрий вибір. Саме мудрий вибір. Це був саме краще блюдо з того тухлятини, яку вам запропонували. Ну, не прийшов Авраам Лінкольн, який би зробив би все точно вже як треба. Ну, Авраам Лінкольн теж не все робив як треба, якщо ви не знаєте. Те, що його обожнюють, це вже друга справа. Авраам Лінкольн навіть не був проти рабства, якщо це хтось не знає. Це можна прочитати з його листа редактору «Нью-Йорк Таймс», яке знаходиться Лінкольн Меморіал в Вашингтоні. Ви можете прочитати, що він так і пише. Та мені плювати, буде то рабство чи не буде. Мені головне зберегти Юніон, зберегти єдину країну. Так що не все так однозначно. І не все біле обов'язково або чорне. Я від своїх слів не відмовляюсь. І я повторював і повторюю, що Зеленський це є, це був тоді і продовжує бути шансом. Бо прийшла би Юля, прийшов би Бойко, прийшов би Порошенко і було б набагато гірше в будь-яких перспективах. Набагато гірше. А те, що Авакова взяли би, поміняли на когось чергового слухняного собачку, яка буде виконувати розпорядження того ж Порошенка, наприклад, як це Грицак робив, коли Порошенко був президентом, то я в цьому нічого не бачу. Суд честі буде відбуватися всередині ЮНА, тобто відкритий для легіонерів. Так, пані Валентина, саме так. Ще треба вирішити, чи суд буде, тільки рішення суду будуть оголошені тільки легіонерам, а також всьому суспільству. Чи взагалі може бути присутній будь-хто з легіонерів. Це вже як вирішать люди, яких легіони висунули на ці тимчасові посади, на ці тимчасові позиції суддів, прокурорів, я не знаю, захисника там намагалися з'ясувати. Ну, я вважаю, що Юрію треба запропонувати, щоб він обрав захисника з будь-кого, з легіонерів. Я впевнений, що є люди, які йому співчувають, співчували. Я і позитивно про Юрія чув, це не обов'язково, ну, його демонізувати, робити демона з нього якогось. Треба, щоб був баланс. Треба зробити баланс. І суд честі однозначно не може там відбуватися прямо в прямому етері, щоб все це бачили, як це були, наприклад, слухання з Іваном Бубенчиком та моєю участю. Бо то було трошки зовсім інше, то було більш політичне. І це стосувалося кандидатства в президенти людини, да, і багато чого іншого. А тут це сугубо справа Української національної армії за підозрою в найвищому злочині, який тільки може бути зроблений легіонером, за підозрою в зраді. Ад'ютанта командира легіону, ну, я не знаю, в статуті повинно бути все написано. Що таке ад'ютант командира легіону? Це є така позиція, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, називається PA. PA – це Personal Assistant. Personal Assistant – це людина, яка розвантажує паперову роботу командира, яка, коли командира немає, може за командира прийняти меседж якийсь, передати меседж. Може, це не така дуже важлива, але коли у нас якби немає ще такої, ну, необхідності в цій позиції, але коли комунікації будуть зростати, чисельність організації буде зростати, то командиру буде важко. Так, у командира є права рука, це бунчужний. Бунчужний – це взагалі, це математик, це фізик, це людина-стратег, яка розробляє плани, пропонує їх командиру, командир бере на себе відповідальність, погоджуючись, опубліковуючи ці плани у вигляді наказів, да, і розпоряджень своїм підлеглим, або повертаючи це на якесь додаткову роботу, наприклад, до опрацювання. Ад'ютант повинен розвантажувати командира, коли командир дуже завантажений насамперед рутиною, насамперед
велика кількість інформації йде до командиру, і йому треба вчасно відповісти. Також ад'ютант може розвантажити вимоги мати командира прямо зараз, коли командира нема, або він відпочиває, або він відряджений, тоді ад'ютант може прийняти всю інформацію. Ад'ютант підлеглий виключно тільки командиру, тільки з командиром має якби, ну, повну взаємодію. Питання, чи у 2020 році буде скликано другий національний український конгрес? Так, у 2020 році, в травні, ми плануємо проводити другий національний український конгрес. Які будуть на ньому вирішуватися питання? На ньому будуть вирішуватися питання насамперед прийняття політичної програми руху організації. Ще одне питання буде підніматися, це кадрове питання. Ташбаєв може втомився, може Ташбаєва треба замінити кимось. З командиром Української національної армії питання теж буде ставитися. І будемо розглядати, хто може очолити всю організацію на території України, щоб Ташбаєв там за океану, як Юрій Заболотній нещодавно написав, там не гавкав якийсь водій траку, там гавкає, розказує, як нам жити, а нас тут катують, а нас тут мордують, ми тут боремося, і от Юра показав, як він бореться. Щоб Ташбаєв там не гавкав з океану, то я вважаю, і я завжди так вважав, і одразу казав, що повинен бути командир, і повинен, щоб пройшов якийсь час, щоб ми побачили, хто на що здатний. Да? До речі, Кий був, ну, можна сказати, кандидатом номер один на очільника всього УНА. Хоча, скажімо так, в його освітньому рівні були питання, поведінці в деяких моментах були питання. Потім з'ясувалося, що людина, ну, скажімо так, етично в сім'ї якби зраджує своїй власній дружині. Це теж велике питання, бо це посади з величезною відповідальністю, і людина повинна відповідати своїми моральними та етичними стандартами. А потім вже почалося оце з білою балаклавою, з прокуратурою, зі слідство, і все стало на свої місця. Так що, я думаю, зараз питання того, що Заболотній буде очолювати Українську національну армію, всю організацію на території України, я думаю, вже стояти не буде. Кожний робить, у кожної людини є свій момент вибору, момент спокуси, і людина приймає своє рішення, правильно? Ми вже судимо по людині з того, яке рішення ця людина прийняла. Які ще питання? Може бути піднято питання, чи СБУ залишається нащадком НКВС і є злочинною організацією. Тобто організацією, яка генерує злочини, покриває злочини, займається злочинною діяльністю, економічною, політичною. Таке питання може теж стати, але для цього нам треба вислухати на Конгресі багато свідків, які повинні надати свої свідоцькі, тобто вони повинні бути учасниками цих процесів, безпосередніми свідками злочинів СБУ, тоді можна мати, окрім того, що ми взагалі знаємо про СБУ, можна мати достатньо тоді матеріалів для того, щоб прийти до такого рішення. Чи буде воно прийнято, чи ні, сказати я не можу. І навіть не можу сказати, чи в порядок денний це буде включено. Рустаме, ви про Юру говорите краще, ніж він про вас. Дуже сумно чути від Юри те, що він постить. Пані Ірина Бондар, тому ми різні люди. Тому я вчу, а він так і не навчиться. Розумієте? Я вчу людей. Не тому, що я є якимсь полубогом, чи святим, чи от мені подобається створити секту Ташбаєва Рустама, і всі падаєте в мені в ніжки, і все. Ні, я просто хочу, щоб люди були краще. Краще за мене. Щоб люди були краще за мене. Щоб я виглядав некрасиво, коли от видно, що я там принижую себе, намагаючись принизити іншу людину. Тому я про Юру кажу краще, бо я вчу людей це робити. Я
Якщо я його буду обзивати, це буде означати, що в мене закінчилися аргументи. Що я намагаюся якось штучно підсилити свою позицію, бо відчуваю, що вона слабка. Ні, в мене сильна позиція. Я побачив справжні докази, ну, які вже неможливо просто якби нехтувати їми. І тому я спокійно можу без обзивань, самоповагою. Те, що зараз відбувається, це не означає, що це повага до Юри особисто. Він мою повагу втратив. Кредит довіри, мою повагу до нього величезну, причому він її повністю витратив. Її більш не залишилося. Ну це повага до самого себе. Це самоповага, тому я його не буду обзивати, не буду його принижувати. Я пропоную людині піти і захистити свою честь, бо я можу помилятися, я можу бути неправим. Може там хтось підробив рішення суду, може воно зовсім не таке. Може Юра є непохитним борцем, а я є якимсь цикуном, там, який сховався за кордоном. Тому, а обзивати там, я читав, да, що він мене прирівняв до Шарія, що всякі там Шарії, Шапошнікові і Ташбаєві за кордону, там щось гавкають, там якісь водії фури. У мене є одне запитання, до речі, до Юри. Я знаю, я його не банив, до речі, я не займаюся імейджнею. Він в мене ще в друзях, мабуть, на обох аккаунтах. Він може бачити мої відео. Я хочу Юру спитати за один момент морально-етичний, який, ну, він ніяк не потрапить, якби, до справи суду честі. Бо є ще суд честі, ще вище за це, я так думаю. Є ще суд честі в наших серцях, в нашій совісті. Так от, я прочитав слова Юри, де він пише про те, що я якийсь водій фури, якийсь там дальнобійник, вчу там і гавкаю з-за кордону, як треба боротися українцям, як їм треба, ну, жити, поводити себе, да? А сам при цьому я сховався десь там за кордоном, в Америці, і тому не маю права, не маю права я вказувати людям, як їм жити, бо б'ють і в катівню, там, в в'язницю кидають саме їх, а не мене. Я не буду нагадувати про Степана Андрійовича Бандеру, який західніше Львову в своєму житті ніколи не був і більшу частину свого життя взагалі був поза межами України. Я не буду себе порівнювати з цією справді героїчною особистістю, бо я мізинця не вартий. Ну, я хочу Юру спросити дещо інше. Юра, ми з тобою співпрацювали практично півтора року. Ти чув мої лекції, ти чув мої тери, ти чув, чому я людей вчу. І ти повинен був бути носієм. Як мінімум того, що я вчу людей не мати подвійні стандарти. Ти розумієш, чому таке відношення було, коли і така реакція, коли ми дізналися про те, що ти зраджуєш своїй дружині з іншою жінкою, яка є твоєю підлеглою. І це є дуже некрасиво, це є дуже аморально. Бо немає трошки порядний і трошки непорядний. Так же само, як немає трошки вагітна або трошки невагітна. Буває або порядний, або непорядний. Так само, як жінка може бути вагітною або невагітною, а трошки вагітною вона бути не може. І коли ти дозволяєш собі такі зради на тому рівні, перше, що прийшло в голову, що ти можеш дозволити собі зраду або викривлення моральних принципів в чомусь іншому. І ти знаєш, не пройшло так багато часу, як це тобою, твоїми вчинками, твоїм вибором підтвердилось. Так от, я тебе питаю, хочу тебе спитати, як водій вантажівки, водій фури з Америки, який не має права тобі вказувати, що тобі робити, як тобі вчиняти, як тобі боротися, бо ти борець, ти борцун, а я сикун, я все розумію. У мене питання таке. Я вчив людей не мати подвійні стандарти. Поясни мене, коли ти пишеш, що я якийсь з Америки, водій вантажівки, і все це інше, що я вже 10 разів тут сказав. І в той же самий час від мого товариша, від члена організації, теж водія вантажівки і теж з Америки,
Ти кожного місяця, щомісяця отримував всі ці півтора року по $100 з його важкої праці, тому що в тебе купа дітей. І як він каже, діти ж не винувати, що в нього такий батько. Це його слово. То яким чином ти приймав ці гроші? Поясни мені. Якщо ти не носій подвійних стандартів, якщо ти принципова, чесна людина, чому ти не відмовився, не сказав, слухай, ти такий же водій вантажівки, як і Ташбаєв. Ти якийсь там в Америці. Що ти намагаєшся? Мене підкупити? Забери назад свої гроші. Я борець, і я знаю, як мені робити. Нас тут катують, нас тут це. А ви там сидіть там і насолоджуєтесь. Ти ж цього не зробив. Тобто Ташбаєв поганий водій вантажівки, а той, який $100 в місяць тобі присилав, то був хороший водій вантажівки, да? Він, до речі, поставив тобі пару запитань, на які ти промовчав. Бо навіть у тебе совісті не вистачило хоч щось відповісти. Він тебе конкретно питав. Я думаю, на суді тебе спросять. Чи Ташбаєв давав тобі накази, розпорядження або будь-які натяки на те, щоб десь збирати, акумулювати зброю і готувати людей до штурму державних будівель. Він тебе це спитав. І ти, твоя вдячність за допомогу людини на протязі півтора року, ти просто засунув свого язика у сраку, там, де він, власно, і розташований постійно. Так що, Юра, на суді тебе це не спитають, але мені от стало цікаво. Я такий поганий водій вантажівки, але мій товариш хороший водій вантажівки, да? Бо $100 тобі надсилав щомісяця. Лише за те, що я дав колись наказ, призначивши тебе командиром 2-го легіону. Як, на твою думку, чому йде зовнішній тотальний, скажімо так, ігнор з боку засобів масової інформації до нашого руху організації? Ну, по-перше, більшість українських журналістів, вони завжди ставлять питання. Якщо я це напишу, що мені за це буде? Це по-перше. По-друге, наша організація не робила ще нічого сенсаційного. От коли щось станеться сенсаційне, тоді вони вже почнуть говорити. І, по-третє, СБУ ще не робила заяву про те, що чергову мається на увазі, заяву про те, що діяльність нашої організації припинено. Бо вони вже одну робили, от тоді вони вже її там передруковували. І навіть потрапило на перший канал російського телебачення. А поки вони не роблять знову ніяких заяв, то і нема кому підгавкувати, підмахувати, то і все. Незалежної журналістики в Україні не існує, ви знаєте це, да? Повторюю, незалежної журналістики, справжньої журналістики в Україні по сьогодні ще не існує. Реформа журналістики, як так званої четвертої гілки влади, запропонована, буде запропонована на розгляд, до речі, ці матеріали є в доступі, в складі політичної програми нашого руху, що ми саме пропонуємо для того, щоб змінити конкретні заходи, конкретні закони, для того, щоб змінити в цьому напрямку взагалі все, що існує. Добре, друзі, якщо нема запитань, я вас відпущу. Шереметом я пояснив. Не знаю, чому ви це обговорюєте, чому ви на це дешеві слова, які нічого не варті, якби взагалі розглядаєте чи обґрунтовуєтесь на них своїх, вже в своїх розмовах. З Юрієм Заболотнім будемо дивитися. Продовжується процес над Олегом Сидоровим. Прошу допомагати йому, його сім'ї, його дружині. Олег тримається. Олег на співпрацю з правоохоронними органами не пішов. І взагалі Олег там опинився, як за ґратами, так і в справі, в цій кримінальній справі, лише за те, що він виконував наказ свого командира Юрія Заболотнього. І командир вже сьогодні
вже умив руки, як я розумію, і відповідальність себе зняв. А легіонер, який чесно, згідно статуту і своєї совісті і серця, виконав його наказ, легіонер по сьогодні таскається по судам. Я прошу підтримати цю людину. І сподіваюся, що незабаром справа буде закрита. І я знаю багато випадків, коли люди наполягали на своїй позиції, і слідчим та прокурорам нічого більше не залишалося, як закрити справу і відпустити людину, і на цьому все закінчилося. У Юрія Заболотнього, до речі, був такий шанс, але людина злякалася. Знаю, що не били, не мучили. Людина злякалася. Та й все. Ну, суд буде розбиратися. Добре, дякую, друзі, і до наступних зустрічей.